Шановні колеги, я із позитивною новиною. Міжнародний валютний фонд відновлює роботу із Україною і після прийняття антикорупційного законодавства, що буде продовжено і сьогодні, є включення до порядку денного ще одного законопроекту, який дасть можливість імплементувати ці норми антикорупційного законодавства, антикорупційного суду. І Міжнародний валютний фонд особі голови Крістіни Лагард сказала, що саме завдячуючи твердій позиції президента Петра Олексійовича Порошенка, Україна сьогодні успішно бореться із корупцією. І ще одним наступним дуже важливим законом, ініціатором якого є президент України, є закон про валюту 8152. Цей закон він відміняє старі норми по валютному регулюванню і валютному контролю, які були ще прийняті декретом від 1993 року, а також відміняє статтю 37 закону РСР про зовнішню економічну діяльність. Саме по таким архаїчним підходам сьогодні відбувається валютне регулювання в Україні. Ми маємо сьогодні прийняти новий законопроект і самим головним принципом, якого є дозволено все, що не заборонено. Таким чином, ми даємо можливість сьогодні не тільки Україні, українцям мати безвіз, а й долучити нашу валюту до вільно конвертованих валют. Я б сказав би, дати можливість отримати безвіз для нашої національної валюти. Цей законопроект також він відміняє обов'язкове повернення валюти в ті терміни, які були закріплені декретом 93-го року, 180 днів, скасовують цю норму, і тепер повернення валютної виручки буде якраз ті норми, ті терміни, які будуть зазначені в контрактах. Також спрощується валютний контроль, скасовується обов'язковий продаж виручки, і Національний банк своїми тільки заходами захисту при настанні таких обставин, які будуть загрожувати макроекономічній ситуації, може тільки на протязі 6 місяців ввести заходи захисту для того, щоб стабілізувати ситуацію. Але якщо таких передумов не буде, абсолютно всі ці старі архаїчні норми будуть скасовані. Крім того, даний законопроект він скасовує і вимагає прийняття на протязі 7 місяців після підписання законопроектом, а я сподіваюся, він сьогодні буде проголосований, долучитися Україні до плану дій Організації економічного співробітництва та розвитку, а також впровадити заходи плану БЕПС. Це буде уже у 2017 році. І почато, і в 2018 році закінчено. Сьогодні ми можемо проголосувати законопроект 8152 у другому читанні та в цілому. І я хочу, щоб ми пам'ятали, що закон про валюту – це крок до інтеграції України до світових ринків капіталів. Я вам дякую, виступ за